Уявіть собі ситуацію. Молода, здорова 30-річна жінка проходить плановий огляд. Вона не скаржиться на серце, чудово почувається, випиває зранку чашку кави і щодня приймає одну маленьку таблетку комбінований оральний контрацептив. Але через кілька місяців вона раптово потрапляє в реанімацію з діагнозом ішемічний інсульт. Як це можливо? Чому ліки, які мільйони жінок щодня приймають для захисту від незапланованої вагітності або для лікування акне, в поодиноких випадках перетворюються на міну уповільненої дії для серця та мозку? Сьогодні ми розберемо це без паніки, страшилок і забобонів. Тільки суха біохімія, останні гайдлайни, CDC і ACOG та данські когортні дослідження на мільйонах жінок. Ми з'ясуємо, як саме естрогени змінюють склад нашої крові, чому для одних жінок ризик дорівнює нулю, а для інших зростає в 10 разів. І головне, як один простий фактор у вашому способі життя може зробити цю комбінацію смертельно небезпечною. Важливо! Це відео має виключно освітній та інформаційний характер. Якщо ви зараз приймаєте КОК, не скасовуйте їх самостійно після перегляду цього ролику. Будь-які рішення щодо контрацепції приймаються тільки разом із вашим гінекологом на основі вашого особистого анамнезу. Привіт усім! Це канал «Сингулярність», де ми розбираємо фізіологію людини до молекул. Поїхали! Щоб зрозуміти, звідки взагалі береться загроза інфаркту чи інсульту, треба зазирнути в печінку. Більшість класичних протизаплідних таблеток – це КОК – комбіновані оральні контрацептиви. Вони містять два синтетичні гормони – естроген, найчастіше це етинілестрадіол та прогестин. Секрет у тому, що коли ви ковтаєте таблетку, вона потрапляє в травний тракт, а звідти через систему ворітної вени прямує прямо в печінку. Це називається ефектом першого проходження. І ось тут естроген поводиться дуже активно. Печінка – це головний біохімічний завод нашого тіла. Саме вона синтезує білки, які відповідають за те, щоб наша кров була в ідеальному стані. Не надто рідка, щоб ми не стікали кров'ю від найменшої подряпини. І не надто густа, щоб у судинах не утворювалися тромби. Це тендітний баланс між сідальною та протисідальною системами. Що робить синтетичний естроген? Він стимулює гени печінки виділяти більше факторів зсідання крові. Зокрема, протромбіну, фактор 2, фактора 7 та фактора 10. Одночасно з цим естроген пригнічує виробництво природних гальм цього процесу, таких білків, як протеїн ЕС та антитромбін 3. Простими словами, педаль зсідання крові натискається сильніше, а гальма трохи відпускаються. Кров стає потенційно більш схильною до утворення мікротромбів. Це називається станом гіперкоагуляції. Але зачекайте. Якщо це відбувається у всіх, хто п'є КОК, чому інфаркти та інсульти стаються не у всіх? І ось тут ми підходимо до найважливішого поняття в медицині, на якому часто паразитують клікбейтні заголовки. Це різниця між відносним та абсолютним ризиком. Давайте звернемося до річковатого данського когортного дослідження під керівництвом професора Ойвінда Лідегора, яке охопило дані понад 1,6 мільйона жінок протягом 15 років. Це вважається одним із наймасштабніших аналізів у світі. Що виявили вчені? Якщо ми візьмемо молоду, здорову жіночку без факторів ризику, яка не приймає протизаплідні, її абсолютний ризик отримати ішемічний інсульт чи інфаркт міокарда становить приблизно від 2 до 3 випадків на 100 тисяч жінок на рік. Це мізерно мало. Коли така здорова жінка починає приймати сучасні низькодозовані КОК, де вміст етинілестрадіолу становить від 20 до 30 мікрограмів, її відносний ризик зростає приблизно у 1,5-2 рази. Звучить страшно, правда? Ризик подвоївся? Але давайте переведемо це в абсолютні цифри. Подвоєння означає, що замість 2 випадків на 100 тисяч ми отримаємо від 4 до 5 випадків на 100 тисяч жінок на рік. Розумієте різницю? Для здорового організму цей ризик залишається край рідкісним випадком.
Наприклад, ризик отримати серйозне ускладнення тромбозу під час самої вагітності чи в післяпологовому періоді у 4-8 разів вищий, ніж при прийомі сучасних таблеток. Так чому ж лікарі так суворо контролюють видачу цих препаратів? Тому що все змінюється, коли до таблетки додається мультиплікатор ризику. Вам, мабуть, знайомий термін CDCUSMEC – це медичні критерії прийнятності для використання контрацептивів. Там усі стани розділені на 4 категорії, де категорія 4 означає абсолютно протипоказано. Ризик для здоров'я переважає будь-яку користь. Давайте розберемо гримучі суміші, які перетворюють гіпотетичний ризик на реальну загрозу. Перше. Куріння плюс вік понад 35 років. Це гримуча суміш номер 1. Нікотин та продукти горіння тютюну пошкоджують внутрішню стінку судин, ендотелій, викликаючи в ній хронічне запалення та спазм. А естроген у цей час робить кров густішою. Коли на пошкоджену, звужену судину накладається підвищене зсідання крові, тромб формується за лічені години. Для жінок після 35 років, які випалюють навіть пару сигарет на день, кок переходять у категорію 4 – сувора заборона. Друге – мігрень із аурою. Якщо у вас бувають напади мігрені, перед якими з'являються зорові спалахи, зигзаги, сліпі плями або оніміння кінцівок – це і є аура, комбіновані таблетки вам протипоказані в будь-якому віці. Чому? Мігрень з аурою сама по собі є маркером підвищеного ризику спазму мозкових артерій. Якщо додати до цього естрогеновий компонент, ризик ішемічного інсульту зростає не у 2 рази, а від 8 до 12 разів. Третій. Артеріальна гіпертензія. Навіть якщо тиск піднімається періодично, вище 140/90, судини перебувають під постійним високим тиском. Естрогени можуть додатково затримувати натрій та воду через ренін-ангіотензинову систему, ще більше піднімаючи показники тиску і виснажуючи артерії. Четверте. Приховані тромбофілії. Існують генетичні особливості, про які людина може навіть не здогадуватися, поки не здасть спеціальний аналіз. Наприклад, мутація фактора 5 Лейдена або антифосфоліпідний синдром. Якщо жінка з такою мутацією починає пити коки, її ризик тромбоутворення стрибає в десятки разів. А що робити, якщо контрацепція потрібна, але у вас є один із цих факторів ризику? Наприклад, вам 37 років, ви палите або маєте мігрені. Відповідь проста – відмовитися від естрогенового компонента. Сучасна медицина має великий арсенал альтернатив. Перше. Чисто гестагенні таблетки чи мініпілі. Вони не містять естрогену. Прогестин у їхньому складі практично не впливає на систему зсідання крові в печінці та не підвищує ризик артеріальних тромбозів. Друге. Внутрішньоматкові системи ВМС. Як мідні, так і гормональні з левоноргестрелом. Гормональна спіраль виділяє мікродози прогестину місцево, в порожнині матки. У системний кровотік потрапляють слідові кількості, які не здатні спровокувати інфаркт чи інсульт. Що варто зробити перед тим, як купувати першу упаковку кок? Не бігти на тисячі гривень здавати всі аналізи світу на гормони – у цьому немає потреби. Головне – це грамотний збір анамнезу у лікаря. Виміряти артеріальний тиск тричі в спокійному стані. Чітко оцінити статус куріння та наявність мігрени із зоровими порушеннями. Згадати сімейний анамнез. Чи були у ваших батьків, бабусь чи дідусів ранні інфаркти чи інсульти до 50-55 років? Підсумуємо. Чи можуть протизаплідні таблетки викликати інфаркт або інсульт? Так, можуть. Але це не якась випадкова рулетка чи прихована отрута. Це чіткий фізіологічний процес, який стається тоді, коли естроген накладається на вже пошкоджені судини або наявні проблеми зі зсіданням крові. Для молодої, здорової дівчини, яка не палить, має нормальний тиск і підбирає препарат разом із гінекологом, ризик залишається винятково низьким. Контрацептиви – це потужний інструмент,
яким просто потрібно вміти правильно користуватися. Якщо вам сподобався такий глибокий фізіологічний розбір, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Сингулярність. У коментарях напишіть, які міфи про гормональну контрацепцію ви чули найчастіше. Напишіть також, які ще теми з біохімії чи медицини ви б хотіли розібрати на молекули. Дякую за перегляд, дбайте про своє здоров'я та мисліть критично. До зустрічі!